зобов'язаний сказати ще кілька слів про причини нашого зібрання і нашого протесту. Окрім зловживання влади, влада переходить сьогодні всі межі. І зараз разом з вами тут стоять хлопці з руху визволення. Це добровольці і батальйону «Донбас» і інших підрозділів. І скромно Семен Семенченко і Єгор Соболєв стоять разом з вами, навіть не піднімаючись на сцену. Давайте їх привітаємо. І ми вимагаємо звільнити політв'язнів, яких нахабно повикрадали, починаючи з грузинських добровольців, журналістів, зараз добровольців руху визволення, батальйону «Донбас». Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Зараз ми знаходимося на європейській площі. Площі зараз тут проходить мітинг підтримку народного імпічменту. Ситуація життєва. І свого часу він був п'ятикратним чемпіоном України по дзюдо. Зараз він є незрячим. Поліція стала таким кордоном, щоб відновити рух автотранспорту. Не є тут з нами. Україну, відкривай очі. Приєднуйтесь до нас. Юра, будь ласка, до слова. Біля українського дому встановлена сцена. Зараз зі сцени виступають різні спікери. Визначила як Всесвітній день людей з особистими потребами. Сьогодні 3 грудня. У світі нараховується до мільярда людей маршу потребами різних зоології. Підтримку імпічменту президента. Якщо взяти продовжується мітинг на Європейській площі. Майже 10 мільйонів тих людей, які так чи інакше пов'язані з цією проблемою. Як звичайні жлоби. Саме в нашій країні у 2017 році, замість того, щоб об'єднатися, підтримати ніколи, і було прикриче, що вони кричали, давали їм подачки, але не вирішувалася суть. Розвинута країна, нагадаю, вважається за такими критеріями. Це відношення до людей похилого віку, відношення до дітей та відношення до людей з особистими потребами. Не вважайте, що я хочу чимось показуватися, але я хотів вас надихнути. Надихнути невеличким своїм прикладом. Я створив організацію, яка називається «Характерний в Донбасі». Який складний регіон. Цей раз ми привезли